Лебединське та Бердянське – приморська територія Донецької області. Селища-курорти з 2014-го перетворились на зону відчуження. Садика нету, і школи нету. От це саме трудне. А так роботи нігде нету. Здесь же ще вважається сіра зона, я не знаю. Раїса Ісаєва з онукою гуляють недалеко від дому, адже обстріли можуть початися будь-якої хвилини. Многі погибли, діти є погибли. Моя подруга погибла. Єдиний магазин, відсутність медичної допомоги, зруйновані будинки та постійний страх. Таким стало життя місцевого населення. Сильно люди бідствують. Вже не дає вас. Вже хоча б все закінчиться далі. Кришу оця снесло моєго. Окна побігло, дома порозбивало. Відновлювати зруйноване житло люди не поспішають, намагаються перечекати страшні часи у рідних подалі від гарячих точок. В таких умовах люди потребують системної допомоги. За останніми даними Київського міжнародного інституту соціології, високою залишається потреба жителів Донбасу в медикаментах та продуктах. Такої думки дотримуються більшість людей, що лишились у зоні конфлікту. Більшість тих, хто потребує підтримки саме продуктами, пенсіонери віком від 65. Ренату Ахметову большое спасибо за то, что он оставляет нас в беде. Он всегда нам помогает, только один он делает благо. Только помощь Рената Ахметова. Спасибо, искренне спасибо. За гуманитарную помощь она нас поддерживает и вселяет надежду на то, что скоро будет жить лучше. За результатами опитування, фонд Ріната Ахметова залишається наймасштабнішою місією в Україні. 96% населення України і майже всі 98% жителів Донбасу знають про існування фонду Ріната Ахметова. Що стосується оцінки роботи фонду, 88% населення України і 92% жителів Донбасу оцінюють положительно його роботу. 71% жителів Донбасу считают, что жители Донбасса без гуманитарной помощи фонда не выжили б. Саме допомога Рината Ахметова запобігла гуманитарній катастрофі на сході країни. Фонд за эти 5 лет уже выдал более 12 миллионов наборов, и за это время было спасено более 1 000 000 человеческих жизней. Людей, которые старше 65 лет, у нас среди получателей помощи это более 60%. Набори виживання привозять у 94 населених пункти у прифронтовій зоні. У більшість сіл та селищ пакети з продуктами доставляють бригади мобільної видачі. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоя, Володимир Конопля для інформаційної програми «Дзеркало».